духовний. Життєвий потенціал на високому рівні. Сміливо беріться за будь-яку справу. Ймовірність успіху дуже велика. Удача посміхається овнам творчих професій. Можливе важливе знайомство або несподіваний збіг обставин, який сприятливо позначиться на розвитку справ. Тельці. Ймовірні ускладнення у відносинах з близькою людиною. Не поспішайте приймати поспішних рішень, не шукайте компромісів. Пустіть все на самоплив, і доля сама підкаже потрібне рішення. Близнюки. Важкий і небезпечний день. По можливості виключіть будь-яке спілкування. Ймовірні ускладнення у відносинах з близькою людиною. Сварка може розростися до повного розриву відносин, можливе погіршення самопочуття. Раки. Несприятливий день. Не варто робити важливих необоротних вчинків, особливо що стосується грошей. Цей день може бути відзначений невдоволенням навколишнім світом та гарячковістю думок. Леви. День сприятливий для початку нової справи, подорожей та кар'єри. Рішуче приступайте до здійснення своїх планів. Зірки обіцяють успіх у всіх починаннях. Діви. Терпіння, витримка і працьовитість дозволять отримати допомогу начальства, покровителів або партнерів по бізнесу. Сміливо беріться за будь-яку справу. Ймовірність успіху велика. Життєвий потенціал на високому рівні. Терези. Критичний день, можливі обмани і брехливі обіцянки. Досить ймовірно, що на порозі нове захоплення, яке закінчиться сльозами та образами. Цей день може подарувати вам романтичну зустріч. Скорпіони. День сприятливий для активної діяльності та фізичних навантажень. Незважаючи на можливі перешкоди, ви зможете заглибитися в роботу та поліпшити своє матеріальне становище, а також налагодити і зміцнити відносини з близькою людиною. Рекомендується приділити велику увагу дому та зробити важливі покупки. Стрільці. Важкий та небезпечний день. Сварка з близькою людиною може розростися до повного розриву відносин. Також зверніть увагу на здоров'я, ймовірно погіршення самопочуття. В цей день не потрібно метушитися. Козероги. Зірки попереджають, що ви повинні приділити увагу власному здоров'ю або здоров'ю своїх близьких. Несприятливе розташування планет визначить різкі зміни настрою, емоційні зриви або хвороби. Остерігайтеся нових контактів з особами протилежної статі. Водолії. Суперечливий день, який несе як позитивні, так і негативні тенденції. У фінансовій сфері намічається підйом, однак непередбачені витрати поглинуть левову частку прибутку. Ймовірно, нове знайомство, але не поспішайте до нових любовних перемог. Можливі найтяжчі наслідки. Риби. Сьогодні зросте чарівність риб і їх сексуальний потенціал. Інтуїтивне проникнення в почуття оточуючих, привабливість і творчий оригінальний погляд на речі зможуть розташувати до риб людей. У другій половині дня можуть бути неприємні звістки, які затьмарять враження всього дня. Це був астрологічний прогноз на 25 липня.